графіка, цифрові ілюстрації, фотографії. Різнопланова виставка закарпатського арт-ком'юніті під назвою «Фокус-група» представлена у одній із зал скансену в Ужгороді. Андрій Ісайський, випускник Закарпатської академії мистецтв, не пропустив жодної експозиції. Цього разу представив три роботи з філософським змістом. Роботи мають кожна свою назву, але в них один меседж, і я сьогодні хотів донести до глядачів. Робота зніма – це небо. Вона символізує духовний світ людини, і у нас художник і безпосередньо пов'язаний з творчістю. Робота справа – це земля. Це матеріальний світ, світ, де ми працюємо за зарплату. Середня робота, вона завершує той меседж. Це образ людини, яка сидить на двох стільцях. Вона працює за зарплату і паралельно, в моєму випадку, займається мистецтвом. Я думаю, ця тема, вона близька для багатьох художників і взагалі людей, які хочуть займатися улюбленою справою, але чомусь не можуть. Крім Андрія Ісайського, серед учасників експозиції чимало митців: Дар'я Мерчук, Емілія Сливчук, Ольга Росоляник, Олеся Тимчий, Анна Барченко, Іван Небесник, Юля Гагель, Максим Павлюк та інші. У четверте до спільної виставки долучилася Катерина Михайлова. Займаюся друкованою графікою. Загалом більшість моїх робіт складають гравюри, тобто ліногравюри. Техніка високого друку. Беру участь в четверте, чому дуже рада. Взагалі перша виставка починалася в ковідні часи, зараз продовжується у такі воєнні часи. І тому я вважаю, що ця виставка є дуже важливою. Митці, які тут, в Ужгороді, вони можуть показати свої роботи, поспілкуватися один з одним, познайомитися. Кожен художник може показати те, чим займається. Виставка не обмежена тематикою. Це вже п'ята виставка фокус-групи. Наразі до її складу залучені 40 митців краю, випускників та викладачів Закарпатської академії мистецтв. Прагнемо популяризувати дизайн, мистецтво. Цього разу ми спробували виставити фотографію, і вона досить органічно доповнила нашу експозицію. Представлені дуже різнопланові роботи. Хтось працює в класичних техніках, хтось пробує себе в комп'ютерній графіці. Знову ж таки, є фотографія на виставці. Знову ж таки, популяризувати мистецтво, примножувати наші творчі здобутки, поширювати власний світогляд і виходити на певний рівень. Фокус-група активно розвивається. Тільки за останній рік до арт-ком'юніті приєдналося понад 20 художників, каже Любчик Брензович. У тому числі з-за кордону, зокрема з Італії та Німеччини. Радіє, що у такий непростий час знаходять можливість творити та презентувати свої здобутки.